І справи парламентські обговоримо з головою комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктором Галасюком. Віктор Валерійович, я вас вітаю. Вітаю вас. Нашим глядачам скажу, що ви з радикальної фракції, з фракції радикальної партії. Почнемо так. З пенсійної реформи. Ваша фракція гостро критикує урядовий законопроект, якого ще ніхто не бачив. Ви вже не задоволені. Відомо, що йдеться про підвищення страхового стажу до 25 років. А у вас є інший рецепт, як перекрити діру в бюджеті пенсійного фонду у 140 мільярдів гривень? Якщо ви почитаєте уважно ту концепцію, яку представив уряд, ви побачите, що страховий стаж пропонують підняти до 35 років, тобто з 15 до 35 років, а пенсійний вік з 60 до 65 років для тих, у кого не вистачає пенсійного стажу. Тому фракція Радикальної партії не підтримує так звану пенсійну реформу. Пенсійна реформа потрібна, але її зміст має полягати не в тому, щоб скоротити кількість пенсіонерів, те, що, по суті, пропонує уряд. Ми пропонуємо інший підхід. Ми пропонуємо ліквідувати дефіцит пенсійного фонду і підняти пенсії за рахунок підняття заробітних плат, а підняти заробітні плати за рахунок розвитку промисловості. Саме тому ми запропонували комплексний антикризовий план розвитку економіки, з яким звернулись до президента, прем'єра і голови парламенту. Він передбачає комплекс заходів, в тому числі галузевих, щодо розвитку української промисловості і підняття зарплат. Чи можуть вони подіяти вже до жовтня? Зараз Кабмін обіцяє, що підвищення може відбутися і осучаснення пенсії може відбутися вже з 1 жовтня. Якщо закон про пенсійну реформу буде ухвалений, чи такий швидкий ефект дадуть ваші законопроекти? Пенсійна реформа не може спрацювати швидко, і тому, коли Кабмін хоче прив'язати так зване осучаснення пенсій до пенсійної реформи, то це штучне намагання зробити погану реформу в гарній обгорці. Сьогодні є фінансові можливості. Фракція Радикальної партії наполягає на невідкладній індексації пенсій, причому не тільки соціальних пенсій, тих, хто сьогодні отримує взагалі мізер менше 1300 гривень, а тим, хто має належний стаж. Сьогодні в бюджеті є достатньо коштів, близько 10 мільярдів гривень, які отримані за рахунок підняття мінімальної заробітної платні до 3200 гривень. Тобто це детінізація заробітних плат, це той ефект, який отримали, нам півтора роки не вірили. Коли ми з Олегом Ляшком відстоювали підвищення мінімалки, нам казали, це популізм. Сьогодні ця норма спрацювала, тому треба піднімати пенсії. А пенсійна реформа окрема. Тобто осучаснення пенсії окрема, пенсійна реформа окрема. Це абсолютно між собою не пов'язані речі. Далі змінимо тему, поговоримо про експорт брухту. Минулого вересня було ухвалено закон, який запровадив мито на брухт у 30 євро за тонну. Це потрібно, аби українські металурги мали, власне, сировину для виробництва. Але закон діє тільки до цього вересня. Ви пропонуєте його на 2 роки подовжити. Але чи підтримують ваші інші депутати? Ви ж в опозиції. Я впевнений, що ми переконаємо зал, адже це не питання політики, це питання виживання української промисловості. Ми проаналізували ефекти цього металургійного закону, який ми минулого року ініціювали з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями. Сьогодні законопроект діє вже 8 місяців. За цей час він дозволив зберегти понад 20 тисяч робочих місць українських металургів і зберегти понад мільярд доларів США в торгівельному балансі України. Прямі ефекти від того законопроекту, який ми пропонуємо парламенту сьогодні, від продовження на 2 роки такого спеціального мита на експорт металобрухта, прямі податкові ефекти понад мільярд гривень на рік. Тобто це надходження коштів до українського бюджету, за рахунок яких буде фінансуватися медицина, освіта, виплачуватись пенсії. Цей законопроект вже на четвер стоїть до включення до порядку денного. Комітет промполітики і підприємництва, який я очолюю, розглянув цей законопроект і підтримав для прийняття в цілому. Таким чином ми будемо наполягати на тому, що в четвер цей законопроект буде не тільки включений до порядку денного, а й підтриманий парламентом, бо це є державницька позиція. Бо те, що вигідно українській промисловості, вигідно державі Україна. І ще таке питання. Ви знову порушуєте питання про те, щоб не дозволяти експорт лісу-кругляку. Зараз діє мораторій. Як відомо, Євросоюз виділив Києву 600 мільйонів євро кредиту, хоча дозвіл на експорт лісу так і не був ухвалений, що було вимогою ЄС. У чому тоді проблема? Власне, ніхто не вимагає. Просто вимагали лише того, щоб законопроект був зареєстрований. Це вимагають, зроблено. На жаль, вимагають європейці відмінити мораторій під наступний транш. І в мене є достовірна інформація, що уряд проводить підкилимну роботу у Верховній Раді, щоб знайти голоси за відміну мораторію. Але ми з Олегом Ляшком, з нашими колегами, ми кістьми ляжемо у Верховній Раді, ми не дамо відмінити мораторій. Особливо з врахуванням того, що він приніс 20% додаткових надходжень до бюджету і в 2,5 рази збільшив ввезення деревообробного обладнання в країну. А звідки, власне,
робочі місця українців. А звідки у вас такі цифри величезні? 20%? Депутатське звернення до Державної фіскальної служби, і всі цифри, які ми оперуються, є офіційна статистика. Значить, це експерти, які проплачені грантаїди, які хочуть продати український ліс за безцінь, щоб українці жебракували і ходили, позичали міжнародного валютного фонду. Але ви розумієте, що зараз продаж лісу за кордон, вона все-таки відбувається попри мораторій. Наприклад, обрізної дошки стали більше продавати. І суттєво виробництво, наприклад, меблів в Україні, воно не зросло. Тобто мораторій наразі не є таким ефективним. Мораторій – це тільки перший рівень того комплексного розвитку галузі, який ми пропонуємо. Те, що дошку продають, а не ліс-кругляк, то це вже добре. Але будуть продавати і меблі. І сьогодні будуються вже низка заводів, в тому числі європейські інвестиції, українські інвестиції, де десятки тисяч українців будуть мати гідну європейську заробітну платню. А коли відчуємо коротко, якщо можна, дійсно ефект. Позитивні ефекти є вже сьогодні, бо я ще раз наголошую, в доларах США 20% додаткових податкових надходжень, хай будь-яка інша галузь сьогодні покаже такі результати. Тобто мораторій діє, ми наполягаємо на тому, щоб уряд прибрав свої руки, не чіпав те, що в інтересах України і кожного громадянина. Дякую за розмову. Віктор Галасюк, голова Комітету з питань промислової політики та підприємництва. Дякую за запрошення.